Сьогодні в мене спроба живцювання троянди у перліт. Ось так. Я поживцювала то, що відквітувало вже, відцвіло. Спробую. Казали, що непогано воно вкорінюється після цвітіння. От ці обрізаємо живці і у перліті. Ну, спроба. Будемо спостерігати. І зараз піду у цей куточок, ну зовсім тут все погано. Зараз приберу, мабуть, засиплю корою, бо і рослин не видно, якийсь безлад. Казна щось випилила та засипала мульчою, ну дрібною цією корою мульча. Ось тут в мене поки що був той великий кущ гранату, тут все сипалось. Ялівця, то якісь там сміття в угол залітало. Ну, тобто під гранатом не наповзаєшся він з колючками. То був безладний куточок. Вирішили залишити, як я вже казала, половину куща. Ну, ось все одно його багато. Бачите, які великі. Ось. А тут іншими рослинками засадити. Тому тут пішла магнолія. Магнолія ця Match Till Frost. Ну, поки що вона живенька, але така припинила свій ріст, бо ну, вони довго вкорінюються і довго то розгодюються. Тут мама приткнула еустому, скоро зацвіте. Насадила. Тут я свої чимерники порозсадила. На сонечку тут Ginger Peach. Це я отримувала восени. Трусила коріння. І мамка пропала. Бо ну, вони завжди іноді перестарки приходять. Добре, що було. Оце дітка. Дітка, бачите, яка вийшла. Гарно наросла. Ось. З весни. А ось мама, там така занедбана одна бірочка і залишилась. Тому гарно, що я перезживцювала, я встигла. Ну, ця гортензія Daredevil, вона поцвіла, це я нову купила, але поки вона відходить від усіх цих голландських горшків, то вона така маленька, майже не наросла. Ну, добре, що жива. Вона знов позакладала ось квіточки. Буде ще цвісти. Вона сидить тут на повному сонці, тому що в неї чорне листя. Вона повинна бути чорна, але тільки на сонці. В тіні не тримає колір. Ну, поспостерігаю. Я зараз її, вона була у горшику пересаджена в мене. У великому дуже, мабуть, там 5 літрів. І я побачила, я витягнула, що вже коріння запліло горщик. То я її на це місце, де вона сиділа прикопана в горщику, і посадила. А ось ця ялиця, ось що я брала із брейкер, тоді з засипаною отак от прививкою, щепленням. Ось, вона начебто нажива, але корінчик, ну такий слабенький, його там і не бачно в тому горщику, тому буду тримати ось так там ще, бачите, горщик, отак у прикопі, поки не пустить коріння. Не бачу я коріння там живого, гарного, тому ось така малютка, така манюнька, тендітна, буде в мене ще, мабуть, довго-довго сидіти у прикопі. Такі справи. Зараз отримала дуже легеньку, але дуже коштовну посилочку з мишами. Зараз я відкрию, я покажу. А тут заквітувала бугенвілія. Це заносна рослина.
трошечки вона в мене підгоріла, як завжди, я її не в той час винесла. Ну нічого, зараз відходить вже, я її порізала, підживила. Її треба різати, я завжди раніше, мені було якось, ну, якось жалко її різати, але не потрібно було. Її вирощують навіть і деревом, бо вона випускає дуже великі пагони. Якщо не різати, дуже незручно з неї таскатися і тримати у кашпо. Це, мабуть, wonderful клематис такий, він дуже яскравий. Ще щодо кліматисів, буває, що вони можуть зненацька бац і пропасти. Ну, тобто засохнути навіть посеред літа. Не копайте корінь, не чіпайте його. Вона зазвичай клематис він вилазить на наступний рік. Ну, в мене таке було вже не один раз. І все нормально, але треба проліти фунгіцидом, а оте сухе старе зрізати, викинути. Ось таке. Ну, і я розраховувала, що в цьому році в мене нарешті буде четверта гортензія, буде махрова, але, на жаль, знов фертильна. Знов ось така фертильна, маленькі суцвіття. Ну, людина, яка мені її вислала, вона, мабуть, теж була не досить впевнена, тому що коштів вона тоді не взяла. Я її купляла з іншими гортензіями, за які я заплатила кошти, а цю мені вислали так. Сказали, що після квітування кошти, як заквітує, як зацвіте, перешлеш. Ну, ось вона зацвіла, я людині сказала, що знов пересорт. Ну, от так. Ось так. І поки я тут знімаю ще, ось я від пані Ніли з каналу Етне Екопарк отримала ось таку будру. В мене ще вона є в одному горщику, вона мені її багатенько вислала, але це вже наросло. Ось, це третя рослина, три рослинки я від неї отримала. Я показувала медунку, зараз наросла, я показувала... Що ж це за мушка? Garden Confetti відходить. І ось ця будра. Я колись у Ніли спитала, кажу, є ампельна. Бачу, продають ампельну будру. В тебе ампельна чи яка? Вона мені і все розповіла. Що це все дурниці, що вона... Ампельна. Вона, якщо посадиш у горщик і нема де зачепитися корінням, вона пускає довгі от такі от пагони і виглядає як ампельна. А окремо ампельної нема. Також, як і вербейник монетковий, він теж не є ампельним. Але якщо посадити у кашпо, він буде свої звішувати свої пагони і буде ампельним. Вже зацвітає Вероніка Плюмоза, Аметіст Плюм. Полюбляю її, така незвична. І ось в мене ще одна бугенвілія. Це така яскрава. Вони не махрові в мене, звичайні. Але я дуже їх полюбляю. Ну, тут нові пагони, я порізала. Буде ось вона. Заклала, буде цвісти. Ось я розпакувала своїх мишок. Мишки зараз коштують дорого. Дорожче навіть, чим звичайні хости деякі. Деякі мишки я бачила нові, так там одна розетка 1500. Буває, що й дві. Так, це в нас мишка, якщо знайду бірочку, знайшла. Це смайлінг, смайлін маус. Щось по переподорожі
повідривалися. Ось такі маленькі. Я не пам'ятаю, це чи 500, чи 650. Ну, вони всі такі коштовні. Всі по 600, чи по 500. Одна якась була 650 кущик. Зараз. Це які в мене? Ну, не підготувалась, не хочеться. Вже буду саджати в ґрунт. Якась Lucky Mouse. І це, мабуть, не Desert Mouse. Нема бірочки. Тільки на одній. Ні, є. Зараз. Ні, Desert. Це в нас Frosted Mouse. А це Holly. Це повинна бути Holly. Ось, ще взяла я ось таку Wally's Lovebird. Ось. Вона на червоних ніжках. Жовтенька. Ось такі червоні ніжки. Ну, такі листочки я повидаляю. Ось така гарна буде. Ну, вона невеличка, не дуже велика, щільна. Ось жовта. Жовта і край такий, як хвилька. І ось мені це мені у подаруночок поклали. Це я хотіла купити, але вже не було. Це Pandora Box. Це маленька хосточка теж. Ось Pandora Box. А це я купила, вона, людина йшла, це колекціонер, ну вона йшла без сорту. Ось, вона її продавала, як, ну, пересорт її прислала. Але мені подобаються такі хости, я для себе взяла з дуже таким щільним листочком цупким. То вирішила собі взяти, вона не дуже коштовна була, то заодно. Ось такі мої придбання, мишей. Піду посаджу і потім покажу. Спека. Сижу у тіньку. Дощів нема. Зранку полювали знову. Настрій щось ниже плінтуса. Ну, ще й спека додає, що посуха. Не встигаєш все полювати на пісках. Вітер ото бутилку мотиляє. Починають цвісти лілії. В мене мало. Дуже мало звичайних. Оце звичайна жовта. Вона там росте років 5. І випирає вже з поверхні. Навіть взимку цибулька, вона на поверхні. І ось така здоровизла. Ой, щось якось так. Там цибулька цвіте, ремурси бачно. Тут трошки є. Прополола, то знайшла затінок. Камінчик. Сіла ось на камінчику, примостилася, сиджу. Гарно, коли є камінчики в саду. Захворів барбаріс, треба буде бризкати від борошнистої. Що йому не так? Чого ти захворів? Ось такі справи. І пішла далі. Пожалілася. Пішла. А все ж таки гарно цвітуть молодила. Не гірше інших квіточок. Так, на жаль, вони будуть після квітіння оце відмирати, але залишаться діти. Діти будуть ставати більшими і заміняти
своїх батьків. Ось я розсадила своїх мишей. Ось це Smiling Mouse. В неї буде край згодом такий кручений. Дуже гарна хусточка. Листечко цупке, щільне, але це не в мене вони були пожерти, але були такі долізли слимаки. Це Pandora Box, як я казала вже, але вона буде трохи більше. Це бачите, манюнька буде більше згодом. І ці теж вони будуть трошечки більше. Вони до 15 сантиметрів висоту. Зараз тут і 5 нема, мабуть. Ну, 10-15 сантиметрів при догляді будуть. Це Holy Mouse. Ось така цікава. От там катається банка задоволена. Ось оце. Це Frosted. Це Frosted. Як я кажу, що миші, вони... Хвости, вони не за розмір ціняться. Миші бувають дорожчі, ніж деякі. Ось такі великі хвости. Гіганти. Це в мене Blue Mouse Eyes. Колись мені продали. Давно-давно ще, як мишу, але це виявився Blue Cadet. Ну, буває. Коли не розбираєшся у хвостах, можна ось так натрапити. Ну, ось висадила тут жовтенько. Тут вона буде отримувати достатньо світла, щоб набувати жовтого кольору. Ну, потім трошечки порозпрямляється. Бо хвости пересилають тільки розплідники, деякі пересилають у горщиках, тому що вони їх не будуть там чи викопувати, чи окремо якось тримати. Вони тримають їх у горщиках, і коли ви робите замовлення, вони горщик вам пакують і все. А зазвичай хвости з відкритим корінням замотують у вологу газету чи якусь ганчірку і відправляють. А оце це теж мій спорт. Спорт від хвости. Sugar Daddy. Зовсім жовтий спорт. Цвіте також білими. Ось. Але ще не дає свого великого розміру, тож хочу ще почекати, подивитися, яка вона буде, коли стане дорослою. Що вона дасть. Ось тут затінок. Тут все добренько. Дуже порозросталося, треба трошечки і тут пройтись теж. Поковирятись, щось прорядити, бо дещо там і хости деякі дуже-дуже заховалися під листям. Ось коли все розростається згодом і з віком, то треба враховувати розміри. І ось тут Франческа, бачите, у затінку. Яка вона більш шикарна у затінку. Але на сонці і півтіні вона теж цвіте. Ось цікава, зеленоквітуча. Але я її дуже полюбляю. Ну, ще хотіла показати, як рослини хочуть іноді сіятись і жити. Ось це бачите? Це в мене посіялись гіхери. Ну, як мені вас висорбати від звідсіля? І що ви? Який ви сорт? Це гіхера, ось це гіхера. Рядом бур'ян поряд. Ось. Це що ви мені тут видали? Це, мабуть, взагалі похереплінник оце. Ось тут гіхери. Але гіхери треба сіяти не насінням одразу ж зібраним, а добре
визрівшим десь в кінці зими. Хто вирощує на розсаду, той сіє насіння в кінці зими, і зараз в них вже непогані кущики. Може, і бачили, що продають касетну розсаду зараз гейхер. Але буває без сортів, ось так от збирають насіння, пересівають і виходять іноді дуже цікаві екземпляри, але які не зареєстровані, але кому потрібно тільки краса листя, а не зареєстрований сорт, той може брати собі для краси і сіянці. Звичайні різні сіянці. Зацвітають перші лілейники. Це без сорту, тут з номерком, бо люди дуже гарні виводять самі переополом сорти. Тут на форумі я мінялася з жіночкою, я їй одні рослинки присилала, вона мені лілейники зі своєї селекції. Ось в цьому році нарешті вони зацвітуть вже багато квіточок. То було по одній ось цього ліж квіточці. Але я для себе вирішила багато лілейників, багато дуже сортів. Але мені більш подобається не махрові. Не знаю, щось махрові я не бачу. Ну, вони як чи троянда, щось так, чи на півонію схожі. А більш ось такі, щоб лілейники, да, ось з махрою, з бахромою ось цією, щоб плюски були такі теж цупкі, мені подобається, але не махрові щось. Ну, у кожного свій смак. Ну, і лаванда в мене сама звичайна. Сама звичайна. Цьому, бачите, трошечки вона така не дуже рясна, тому що я ж побрила її в другий раз. Тобто, якби я її не стригла тоді вдруге, не підновила дуже коротко, то вона була би високою, але гарніше б цвіла в цьому році. Ну, мені потрібно було вже вийти на ту висоту, щоб її стримувати в тій висоті, яка мені потрібна. А то було зависоко. Я так підняла, і так як в неї деревеніють потім її прирости, зараз вони такі ось м'якенькі, а потім деревеніють і стають дерев'яшками. Якщо б ви бачили у теплих країнах, де їх не стрижуть зовсім. Не стрижуть. Там кущі, лисі вони. Вони лисі внизу, зверху цвітуть. Але там кущі по метру півтора. Звичайна лаванда. Вона і в нас така може бути. Але хочеться охайних, тому я ось збрила, показувала вам. І зараз вона не дуже так гарно наросла ще, бо посуха. Посуха, жарка, ну нічого. Зато вже має якісь, я її буду стримувати і мати якийсь більш помірний такий бордюр, а не те, що було дуже-дуже великий він. Не пройти просто. І поки я стою в цьому куточку, хотіла розповісти про свій оцей нещасний дерен, який вже повинен бути дуже щільний, дуже гарний на штамбі. Але я його виводила на штамп, але зробила помилку. Я його прив'язала не до труби чи до палки ось такої, а я прив'язала його до арматури. До ось такої арматури. Більш товстою, але арматури. І так як в нас дуже сильні вітри, там, де воно прив'язано було до арматури, воно витерлося все. Бачите, я прибрала арматуру, все замазувала. Ось тут терлося.
він нещасний такий, а я не бачила, бо стояла арматура, сліди, бачите, від неї які. І ось його тиліпало туди-сюди, по неї їздило. І він майже не загинув. Ну, не знаю, піде живлення добре чи ні. Бо, бачите, нема частини, стовбура нема. Буду ще, мабуть, замазувати, чимось заклеювати. Може, він знизу дасть нове. Ну, поки що живий, поки що хоче жити. Випускаю нові, пристригаю зараз гілки. Але ось моя помилка. Тут же мала бути краса, а краси нема. Він нещасний, він хворіє її. Ось це я таке зробила з ним. Пробач мене, дерево. Ще хочу показати свою останню спірею. Купувалась як Darts Red. Вона яскрава. Тут же повідцвітала. Ну ось. Яскрава дуже. Але що вона мені видає? Ось такі відстріли. Бачите? Цей альбінос жити не буде. Мабуть. А ось це варігатне. Треба спробувати поживцювати. І може вдасться собі замати таку ще варігатну спірею. Ось такі цікавості бувають у садочку. Всім бажаю міцного, всім добра, бережіть себе.